Максим Стрижак став першим на Волині прикордонником, удостоєним звання Герой України посмертно. Військовий загинув під Бахмутом від вибуху міни, а поховали героя в Нововолинську, де після евакуації оселилася його родина. Анастасія приносить квіти до портрету коханого чоловіка на площі перед Нововолинською міськрадою. Прикордонник Луганського загону Максим Стрижак загинув 15 січня під Бахмутом. Прилетіла міна, і він отримав поранення на суміцнення життя. Прилетіла. Вони просто, наскільки мені відомо, вийшли з будинку. У них там був спостережний пункт. І він вийшов не один, а з побратимом. Побратим перейшов через дорогу, то в цей момент прилетіла міна. Погони, годинник, пачка цигарок, іменний медальйон та гаманець з невеликою сумою. Ці речі були в Максима до останньої хвилини життя. І тепер ніби зберігають його тепло. Анастасія не наважується навіть витратити ті гроші. Поруч на поличці сімейних реліквій – нагороди за службу та прапор, що покривав труну військового. Так. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. 3-го ступеня? Так, да, теж посмертно, що його нагородили. Посвідчення до медалі 10 років цивільної служби. І учасник бойових дій. І відзнака президента за участь в антитерористичній операції. Прибув на відділ прикордонної служби «Золоте» в 17-му році. І з 17-го року він служив в Луганському прикордонному загоні. Нещодавно за клопотанням керівника підрозділу прикордоннику присвоєно звання Героя України. Анастасія Олегівна, прийміть, будь ласка, зірку Героя України. Вашому чоловікові. Дуже дякуємо вам. 22 лютого 2022 року Максим з Настею побралися. Та щойно повернулися додому, чоловіка викликали на службу. 24-го він мав святкувати свій день народження. Та вже зранку було не до вітань. І я дзвонила в першу чергу до свого чоловіка. Я пам'ятаю, скільки, котра то була година, це було 6:43 ранку. І замість того, щоб привітати його з ним народження, я в нього питаю, що почалось. Він каже, так. Да. Родина мешкала тоді на Луганщині. Залишатися вдома було все небезпечніше. Чоловік вмовляв Настю виїхати з дітьми. Вона впиралася, але згодом таки сіла в евакуаційний автобус. Так потрапила на Волинь. Зі Слов'янська був потяг до Львова. Він якраз проїжджав Коваль, тож цей. Але у мене був вибір або поїхати в Одеську область до моєї куми, або приїхати сюди до подруги. То я вибрала, що я поїду сюди, і так ось ми потрапили. Торік Максима після кількох поранень направили на реабілітацію. Так всією сім'єю зібралися разом у Нововолинську. Тоді мріяли, що тут і будуть жити. Йому то дуже сподобалось, особливо Нововолинськ. Він каже, як закінчиться війна, каже, купимо тут собі квартиру, то будемо тут собі спокійно жити. А потім, після реабілітації, його признали придатним до служби, і він повернувся. Анастасія з 7-річним Микитою та маленькою Катрусою залишилися чекати тата з війни. Син розповідає про батькові подарунки. Кота привіз. Ти дуже хотів кота? Да. Ти просив? Так? Якогось породистого? Рижого. Та Максим так і не встиг подарувати сину смарт-годинник, який приготував. Тепер з подарунками до родини приїздять колеги-прикордонники з Волинського загону. Немає різниці, де служив і загинув військовослужбовець. Якщо він родом з Волині або родина приїхала на Волинь, то ми їм опікуємося цією родиною, допомагаємо. Підтримуємо. У Нововолинську Микита пішов у школу. В Катрусі з'явились улюблені майданчики. Місто стає рідним для сім'ї героя. Тут люди завжди готові допомогти, прийти на поміч. Ну а зараз то друга рідна область. Луганська, Волинська. Тут, у Нововолинську, поховали героя-прикордонника. А для його найрідніших тут ніби оселилась мрія Максима про мирне життя. Андрій Гнатюк, Юлія Зайцева, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.